Триває слідство у справі бостонських терористів. Федеральне бюро розслідувань США дізнається нові деталі життя братів Царнаєвих, яких підозрюють у скоєнні теракту під час бостонського марафону. Люди, знайомі зі старшим братом Тамерланом, який не загинув під час затримання, згадують його як людину з радикальними релігійними поглядами. Детальніше далі Наталія Леонова. Кількість фотографій з зображенням підозрюваних шокує. Всі ці знімки зроблені пересічними вболівальниками, які прийшли підтримати бігунів. На одній з фотографій можна навіть побачити рюкзак, де, на думку поліції, і була схована одна з начинених вибухівкою скороварок. Зараз 19-річний Джохар Царнаєв одужує у бостонській лікарні від отриманих під час затримання поранень. У разі визнання його винним у використанні зброї масового ураження, за федеральним законом йому загрожує смертна кара. Його старший брат Тамерлан загинув через 4 дні після теракту під час втечі від поліції. Тим часом стають відомими нові факти життя братів. Тамерлан ходив на п'ятничну молитву у Кембриджську мечеть на околицях Бостона. Іноді він приходив сюди і на щоденні відправи. Представники мечеті кажуть, що у минулому двічі він влаштував скандал, вступивши у суперечку зі священниками, перший раз з приводу Дня подяки, а потім Дня незалежності. Остання його суперечка в мечеті стосувалась постаті Мартіна Лютера Кінга молодшого. Людина, яка читала проповідь, провела паралель. Лель між Мартіном Лютером Кінгом та пророком Мухаммедом, як вони обидва надихали людей. Тамерлан обурився, скочив і почав заперечувати. Представники мечеті кажуть, що Тамерлан назвав проповідника невірним, людиною, яка отруює свідомість людей. Прихожани заступились та попросили його піти, що він і зробив. На сторінці, як припускає Тамерлана в Ютубі, розміщено відео, яке пропагує джихад. Обидва брати жили в Дагестані перед тим, як іммігрувати до Сполучених Штатів. Його батьки досі мають там нерухомість. За словами американських офіційних осіб, минулого року Тамерлан побував у Дагестані. Цей регіон є базою бойовиків, які намагаються створити ісламістську державу, тому місцеві жителі звикли до щоденних проявів насильства. Галя Сулейман живе біля будинку батька братів. У нас постійно щось вибухає, тут повсюди злочинці, а Царнаєвих я знаю як гарних сусідів. Більше нічого я не знаю про них. Анвор, мусульманин-активіст, який не хотів показати свого обличчя на камеру, каже, що не розуміє, чому мішенню свого теракту брати обрали бостонських марафонців. То, що от в Бостоні іменно случилось? Ні іслам, ні радикальний іслам, ні суфізм, чи навіть закони шаріату не виправдовують того, що сталося у Бостоні. Цього виправдати просто не можна. Інші кажуть, що Сполучені Штати повинні змінити підхід до проблеми, щоб запобігти повторенню таких атак. Райан Мауро, який спілкувався з «Голосом Америки» по скайпу, представляє організацію, яка пропагує релігійну терпімість. Ми повинні зосередитись на ідеології, а не на тактиці. Поки ми не подбаємо про саму ідеологію, поведінка ісламістських терористів лише ставатиме більш агресивною. А поки американські правоохоронці продовжують встановлювати, чи діяли брати Царнаєви без сторонньої підтримки і чи отримали десь спеціальну підготовку. Наталія Леонова, «Голос Америки».